Одним із питань, яке озвучили голову СББ під час наради з представниками керівництва Сміли, було, чи буде здійснено перерахунок нарахувань за послуги водопостачання в період введення графіків подачі води. Пояснення надала керівник абонвідділу КП «ВодГО». В першу чергу питання стосувалось тих, хто оплачує послугу за нормою споживання води. Щоб ви розуміли, так? От ми кажемо по нормі, скільки спожита. Давайте так. От по факту, якщо людина не використовувала послугу більше 30 днів, тобто вона була відсутня, да, у неї є докази, вона має право надати інформацію, їй знімається не якась там кількість норма, а знімається загальний місяць використання. Далі, на сьогоднішній день нам закон про комерційний облік і методика, де використовуються будь-які перерахунки, не каже про те, що норму перерахувати. Представники водоканалу наголошують, введення графіків у липні. Це було надзвичайною ситуацією, а не їх бажанням обмежити споживачам подачу води. Ми кажемо ні про наше бажання не надання послуг, ми кажемо про аварійну ситуацію. Ви написали в договорі, що ви даєте воду цілодобово. Врем, ви так само написали заяву і сказали, що нам електричество не подається вчасно. Ви написали цю заяву, сказали, перерахуйте нам тариф, ви заплатили ще більше. Аварійна ситуація. На мережах, так як була не жара, яка була не так на сьогоднішній день для нашої країни, вона не очікувана, і люди споживали води стільки, скільки у нас в принципі в свердловинах на сьогодні із-за засухи немає. Воно було критичне і тому було призупинено. Але не було ні доби, ні трьох днів. Вона подавалася в міру. І люди, які не мали лічильників, ті, що не мали лічильників, вони також набирали воду, робили запаси. І ніхто не може сказати, скільки вони по факту використали води. Люди, які мають лічильники, вони скільки використали, стільки і заплатили. Претензій немає. Тому, будь ласка, не розведіть популіст, що там в договорі прописано. Всі знають, війна плюс аномальна жара, не було світла, всі мовчали. Немає води, давайте перерахунки. Згідно чого? Ви все правильно кажете, договір, вода цілодобово. Ну, слава Богу, з 2021 року вода в нашому місті є цілодобово. Цілодобово постачається абонентам, але давайте будемо реалістами. На сьогоднішнє літо не тільки місто Сміла, а місто Ірпінь, інші міста. Ми в засобах масової інформації, ми цю інформацію всю бачимо. Ситуація з водопостачанням критична була не тільки в місті Сміла. Не вистачило підйому продукції для того, щоб надати нашим абонентам. Наприклад, у 2021 році, коли ми піднімали там 261 куб води в годину, на сьогоднішній день ми піднімаємо 400-410 кубів в годину води. Ми зробили колосальну роботу по економії електроенергії, по видобутку води. В той час, коли декілька днів ми трошки призупинили, тому що просто не вистачало води в мережі. Коли одночасно, майже одночасно включаються всі крани в місті, ну що робиться? Тиск падає, води не вистачає. Ми терміново зробили ремонт двох свердловин, ми ще додали видобуток води, вийшли з цього положення. Як до 21-го року вода подавалася до 11-ї вечора, ну всі нормально були абсолютно. Ну, давайте будемо реалістами. Директор підприємства наголошує, труднощі з подачі води були тимчасові. Твердить, всі проблеми вирішували оперативно. Ми перекладаємо там свої обов'язки чи веду на когось інших. Бо я кажу, просто давайте будемо реалістами. Те, що ми змогли на сьогоднішній день зробити, да, вода є цілодобово. Вода подається, можливо, десь більшим, меншим тиском. Там, де у нас малий тиск був на Франка, ми переклали мережі, зараз там нормальний тиск абсолютно. Там, де ви кажете, немає електроенергії, тоді, коли вода є, передбачили разом і дякуючи міській раді, міському голові, ми передбачили, закупили генератори. Саме критична ситуація була, це Трибільська вулиця. Там вас попадало, що коли ми давали воду, а тоді було 4 губаря 2, у вас не було 4 години світла, відповідно подкашки. Зараз на всі подкашки, в тому числі і вашу, стоять генератори. Якщо ми повернемось там 2-4, їде людина, або ми допрацьовуємо, щоб це було в автоматичному варіанті, генератор включається, подкашка робить. І вода буде подаватися.
А у вас там не 3 кВт, у вас не 3 кВт, у вас там потужний генератор. Зайшла мова й про встановлення загальнобудинкових лічильників, адже ця тема наразі обговорюється на всіх зборах співвласників багатоквартирних будинків. Водяники теж вкотре наголосили, це процес неминучий, бо закон про комерційний облік вже вступив в силу. Лічильники будуть встановлюватися згідно закону про комерційний облік. Тобто, якщо ви згідні поставити лічильник, ми його ставимо, пломбуємо, вводимо в експлуатацію. За кошти підприємства ми ставимо лічильники. Не за кошти ОСББ, ні в якому разі. Відносно комерційного обліку, ми вже зверталися, ми були неодноразово виїжджали на збори ОСББ, пояснювали, ну, достатньо інформації у нас на наших інтернет-ресурсах. Хочу ще раз наголосити про те, що у нас на складі лежить 145 лічильників, яких нам потрібно поставити. Закон про комерційний облік говорить про те, що його потрібно ставити. Є в нас протоколи ОСББ, ті, які відмовилися категорично ставити лічильники. Ці всі ОСББ вже в господарському суді розглядаються. Одне ОСББ у нас УЮТ, ми уклали мирову угоду, інші справи всі в суді. Тому прийде час, ми виконуємо норму закону. Тому, будь ласка, зберіться. Я розумію, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Ніхто. Я був на зборах і не на одних зборах був, і ніхто не хоче на себе взяти відповідальність. Всі пишуть протоколи, відмова. Відмова то відмова, але ми звертаємося до суду. Судовий збір кладеться на ОСББ. Яким чином ви будете робити ці, збирати інформацію із кожної квартири про кількість спожитої води на цих лічильниках? Як ви будете робити? Керівник ОСББ не має доступу, навіть щоб допомогти вам. Ви, як надавачі послуг, ви маєте право і власники зобов'язані пустити вас до цих приладів обліку в своїх квартирах, вас, як надавача послуг. А от керівника ОСББ, вони не повинні допускати, розумієте, в свою квартиру, в свою власність, бо ми в квартирі не надаємо ніяких послуг. Як передадуть показники, так ми збираємо. Є сайт, є вайбер, є телефони контролерів. Відповідальність по договору лежить виключно на споживачах. Споживач зобов'язаний, як газ, як електрика, всі інші, передавати показник з 25 по 31 число. Якщо людина не передала показник, до нього ніхто не буде вриватися в квартиру, ніхто не буде вимагати допуску. Розподіл по лічильнику буде відповідно так, як відповідно по закону. Якщо людина не согласна, що нас контролює раз в рік обов'язково, буде відвідувати будь-якого абонента, складати акти і робити перерахунок, якщо більше, а якщо менше. Є 30 днів розрахунковий період. Якщо людина не згодна з показниками або з рахунковою послугою, вона звертається до підприємства. Якщо людина сидить вдома і не вважає за потрібним передати показник, ми його не можемо змусити це зробити. Це його домоволодіння, а розподіл буде робитися згідно того, скільки використав будинок. Є відповідальність кожної людини. Є в кожного індивідуальна відповідальність. Є прибудинковий лічильник. Спожили, розподілили. Якщо людини крадуть, тоді розбираються, звертаються, є і ОСББ, і залучаються, і комісії, і все інше. Якщо хоче, з'ясувати обставини. Тож представники водоканалу запевняють, загальнобудинкові лічильники рано чи пізно таки будуть встановлені. Абонентам, які мають внутрішньоквартирні лічильники, не варто переживати. Підкреслюють, першочергово всі втрати по будинку будуть розподілятися між тими абонентами, хто не має лічильника, або покладені на тих, кого спіймають на крадіжці води. Тож в рішенні наради прописали ще раз провести бесіду із співмешканцями багатоквартирних будинків з питань встановлення приладів комерційного обліку водопостачання.